Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події вівторка від наших журналістів далі у випуску. На Дніпропетровщині за останній тиждень зафіксували стрімке зростання захворюваності на COVID-19. Найбільше випадків реєструють у великих містах, там, де більше людей і, відповідно, більше контактів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За минулу добу в регіоні лабораторно підтвердили 49 нових випадків коронавірусу. Недугу діагностували у мешканців Дніпра, Павлограда, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, а також Дніпровського, Солонянського, Павлоградського та Петриківського районів. Зважаючи на швидке поширення недуги, регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій подовжила карантин до кінця жовтня і заборонила роботу нічних клубів, ресторанів, дискотек після 23-ї години. За дотриманням протиепідемічних правил стежитиме поліція. Я ухвалив рішення разом з регіональною комісією ТЕБ-ТНС згідно з постановою КМУ Кабінету міністрів України, що до 31 жовтня ми подовжуємо карантин. Це важливе рішення, тому що ми маємо бути впевнені, що поки не пройде друга хвиля ковіду, ми не відкриваємо повністю на повну потужність всі наші заклади. Більше того, своїм рішенням і нашим протоколом ми заборонили роботу нічних клубів, ресторанів і закладів громадського харчування після 23-ї години. Призвуть на службу менше. Восени 2020 року кількість призовників-строковиків зменшать. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Це пояснюється великою кількістю українців, залучених до військової служби за контрактом. З початку року на військову службу за контрактом у Збройні сили України прийшли 25 тисяч осіб. З них понад 2 тисячі – офіцери. Таким чином, це дає можливість поставити питання про зменшення чисельності громадян України, які підлягатимуть призову на строкову військову службу у жовтні-грудні цього року. Відповідні пропозиції готуються для подання на розгляд до Кабінету міністрів України, кажуть в Генштабі. Водночас там не уточнюють, наскільки саме планують скоротити кількість призовників або ж скільки громадян залучать до військової служби. Плюс 12. У Дніпрі вже в середу вийдуть на маршрут 12 великих автобусів. Представники департаменту транспорту міськради кажуть, їхній санітарний та технічний стан задовільний і вони готові перевозити пасажирів. Буси великої міськості – ідеальне рішення транспортних проблем для таких міст, як Дніпро, особливо у години пік. Коли на проміжних зупинках люди просто не можуть сісти в маршрутки, тому автопарк такого транспорту у місті збільшуватимуть. Великі автобуси бачила і Олександра Філь. Денис працює водієм 20 років, але він пройшов додаткове навчання, аби сісти за кермо новенького автобусу. Каже, дуже радіє оновленню автопарку. Коробка передач автоматична, що є удобним вождінням. Отвлекаешься на посторонние дела, то все внимание в движении, для безопасности движения. Также водительское кресло удобно и ограничение водителя от пасажирів. 12 манів поповнила автопарк одного з підприємств, яке обслуговує кілька міських маршрутів. Вони німецького виробництва, але працювали в Швеції. У великих бусах є пандуси і майданчики для пересування маломобільних груп населення, системи вентиляції, а в деяких навіть кондиціонери. Вони оснащені сучасними USB-зарядки, які дуже удобно. Молодіжці з мобільними телефонами можуть на ходу заряджати, працюють всі абсолютно. Вони оснащені кнопочками стоп, де пасажир може нажати і водитель, звісно, остановиться. Вони оснащені всіми поручнями, підходящими для інвалідів з коляскою. Придбаний транспорт 2007 та 2009 року випуску. Він пройшов відновлювальний ремонт і готовий перевозити пасажирів, кажуть на автопідприємстві. Наразі в них 42 автобуси великої місткості. До кінця року їх чисельність планують збільшити майже вдвічі. А ще запустити безконтактну оплату за проїзд та табло, що показуватимуть номер маршруту. В цьому автобусі встановлена система безконтактної оплати, яка працювала в Швеції. У мене є план відновити подібні системи, або встановити аналогічні.
Санітарний та технічний стан автобусів задовільний. Такий вердикт винесли представники департаменту транспорту міськради. Вони перевірили транспорт напередодні його виходу на маршрути. Автобуси курсуватимуть містом вже з середи. Це, перш за все, зручність та мобільність містян. Тому що ми знаємо, що більше страждають навіть не тупіки, не в тупіках страждають люди від маломісного транспорту, а на проміжних зупинках, коли в годину пік немає можливості взагалі туди всунутися. Великий транспорт, він дозволяє на будь-якій стадії маршруту людині сісти та доїхати до непотрібної точки. Нині у Дніпрі працюють на маршрутах 243 автобуси великої місткості. До кінця року автотранспортні підприємства планують придбати ще 60-70 машин. А до кінця 2021 року їх кількість має зрости до 500. Олександр Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Нове асфальтове покриття, тротуари та благоустрій прибудинкових територій. В Кам'янському продовжують ремонт внутрішньоквартальних доріг. У міськраді кажуть, останні кілька років відновлювали шляхи, якими рухається громадський транспорт. Цьогоріч черга доріг між багатоповерхівками. Їх реконструкція стартувала у середині липня з лівого берега міста. Як просуваються роботи і де зараз працюють дорожники, знає наша Вікторія Вахрушина. Ремонтні роботи внутрішньоквартальних доріг у Кам'янському розпочалися з лівого берега. Там, де розташовано найбільше багатоповерхових будинків і велика кількість жителів. Зараз дорожники працюють на вулиці Глаголєва. Тут шляхи не ремонтували понад десятиліття. Один з місцевих жителів Ростислав радіє. Каже, нарешті в них з'явиться нормальне покриття, бо раніше тут були яма на ямі. Я живу в цьому районі, тут дорога раніше була дуже сильно вбита, нуждалась дуже в ремонті. Машини не могли проїхати. Зараз, слава Богу, що роблять дорогу. Дякую. Такі зручні та сучасні дороги між житловими будинками планують облаштувати по всьому місту. Останні кілька років у Кам'янському активно відновлювали автошляхи, якими рухається громадський транспорт. Нині акцент на реконструкції доріг між багатоповерхівками, говорять у міськраді. В цьому році ми вже великий об'єм роботи. Делаємо по внутріквартальним дорогам і тротуарам. Ми знаходимося по адресу Глаголєва 2/36, є робота та асфальтовий плачик. Ми проводимо ремонт дорог внутріквартальних на лівому берегу, многоэтажний сектор Черемушек, затем ми перейдемо на Бам. Тобто, в першу чергу, ми займаємося многоэтажною застройкою. Тривають ремонтні роботи і по провулку Цегельному. Раніше тут була торгівельна зона, раніше там було не пройти. Тепер незаконну торгівлю вздовж дороги прибрали і оновлюють дорожні покриття та викладають узбіччя тротуарною плиткою. А по завершенню робіт планують провести озеленення і благоустрій та зробити провулок пішохідною зоною з 8 до 15 години. Тут було страшне і сумне. Ми задоволені, тому що міська влада звернула увагу на це неподобство. Тому ми сподіваємось, що тут буде цивілізована торгівля і безпечний рух пішоходів. Многі люди хочуть жити в європейському государстві з красивими дорогами, там, де було б комфортно ходити, комфортно їздити, можливо, і відпочити, звісно, може, і лавочки з'являться. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, до кінця року у планах відновити ще декілька доріг, зокрема і по вулиці Чапаєва. Будуть відновлюватися дві дороги. Це по проспекту Аношкіна, участок дороги від вулиці Калеусовської до 6-ї сотні Карнаухівки, включає 6-ю сотню, там вулицю Лінійну, вулицю, кінець вулиці Широкої, яка заходить в Карнаухівку. Ну, теж виключно по маршруту движення общественного транспорту. Благоустрій та ремонт доріг фінансують коштом міського бюджету. У найближчі кілька років у Кам'янському намітили привести до ладу всі внутрішньоквартальні дороги і відремонтувати тротуари. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Щедрий серпень. Скарбничка нагород спортсменів Дніпропетровщини поповнювалася щотижня. Найбільше порадували висливальники. Їхній черговий здобуток – 51 медаль на особистому чемпіонаті України. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Загалом на змагання приїхали понад 250 спортсменів з 8 областей України. Наш регіон представляли 60 учасників. Вони вибороли 22 золоті, 10 срібних та 19 бронзових. Наприкінці змагань пройшла гонка чемпіонів, яка визначила тих, хто представлятиме країну на першості Європи. У складі збірної на міжнародні змагання вирушать і 5 висловальників Дніпропетровщини.
На цей час в мене всі новини. Бажаю і вам поповнювати свою скарбничку досягнень. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!